Шалом і ласкаво просимо на програму ВеХафта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Абраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Часто ми з вами буваємо в замішанні. Ми в замішанні щодо божих намірів. І причина, чому ми в замішанні, попросту така, бо ми не підходимо до Бога з пророчого погляду. Ми не розуміємо, що все, що нам треба знати про наше сьогодення та майбутнє, записане в письмі. Розумієте, Месія щось казав учням знову і знову. Він казав: я піду на Пасху, і під час Пасхи мене зрадять. І я буду відданий до рук старшин та первосвящеників, і вони віддадуть мене до рук римлян і в остаточному підсумку. Я буду розп'ятий, але третього дня воскресну. І коли це станеться на Пасху, і ми знаємо, повертаючись до найпершого вірша, 13-го розділу Евангелія від Івана, розділу, який ми вивчаємо зараз. Ми всі знаємо, що це час Пасхи. Отже, учні мали бути готові. вони мали б очікувати, але не робили цього. Вони не дозволили словам Месії, Божим істинам, помазанню духа настановити їх на всіляку істину. І з цієї причини вони були в замішанні. Отже, знову візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною тринадцятий розділ Євангелія від Івана. Ми бачили, що для Месії ніщо не є несподіванкою. Він розуміє все, що станеться, і що він робить? Просто підкоряється цьому. Він проявляє свою покірність, він показує нам свій дух слуги. Що він прийшов у цей світ не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати свою душу для відкуплення багатьох. Отже, подивіться разом зі мною цей 21-й вірш. Ми трохи повторимо ті речі, які сказав Єшуа, промовивши це учням, Єшуа затривожився духом і освічив, говорячи по правді, по правді кажу вам. Що один із, із вас, вас видасть мене. Минулого тижня ми казали про те, як через зраду Юди, через зраду, яку Юда мав намір вчинити, Ішуа затривожився духом, бо це був акт ненависті. Чому я кажу ненависті? Що ж, є тільки дві позиції любов та ненависть. Багато людей скажуть слово ненависть надто вже сильне. Я можу щось не любити, я можу бути невірним цій людині або невірним у виконанні обіцяного. Але це не означає, що я ненавиджу. Що ж, вам треба розуміти біблійне слово ненавидіти. дуже часто воно означає попросту поводитись з чимось зневажливо, не надавати чомусь особливого значення. І безсумнівно, ми бачимо тут, що Юда тут інші учні не в такій мірі, але ми бачимо, що Юда не надав особливого значення словам Месії, і ось висновок, якого ми доходимо, якщо ми не надаватимемо достатнього значення словам Месії, то ми не надаватимемо достатнього значення і самому Месії. Отже, Ішоа каже тут: по правді, по правді він каже: вірте цьому. Я знаю, що це істина, що один з вас зрадить мене. І зверніть увагу на реакцію учнів. У наступному вірші сказано: і озиралися учні один на одного, непевними бувши. І вже сказав, що його зрадять. І тепер він каже, хто саме це зробить. Один з них. І озиралися учні один на одного, непевними бувши, про кого він каже. 23 23-й вірш при столі при лоні Єшуа був один з його учнів, якого любив Ісус. тобто, це означає, лежав на грудях Ісуса і це пасхальна вечеря. Це не север, це те, що відоме як «са-ю-да», «ні-цекет». Тобто вечеря перед 14-тим днем Ніссана, тобто вечеря напередодні Пасхи. І це була остання вечеря перед постом, 14-го дня Ніссана. Отже, це була вечеря, коли люди збиралися разом і головним чином зі своїм духовним лідером. І вони лежали. Це була вечеря в спокійній обстановці. Для вивчення об'явлення освіти, отже, при столі при лоні Єшуа був один з його учнів. І важливо тут побачити ці слова, якого любив Єшуа. І йому Симон Петро, Симон Петро зробив знак цьому учневі, якого любив Єшуа. Щоб він спитав хто це про кого каже. Він хотів знати. Хто це? Хто зрадить тебе? Отже, ми довідалися про дві речі, одна з яких це те, що Симон Петро це не один з учнів його, якого любив Єшуа. Що означає ця фраза? Що ж, фраза, один з учнів його, якого любив Єшуа, просто означає, що Єшуа більше вклав у цього учня. Це не означає, що інших учнів Єшуа не любив, що вони йому не подобалися, але це був той учень, з яким Єшуа ділився більше. Є різні погляди на те, хто саме це був в цьому вивченні. Я не хочу розбирати це питання, але зауважте, що робить Петро. Він робить цьому учневі знак, можливо, підморгнув, а можливо, зробив знак рукою, і він хотів, щоб хтось питав, хто це про кого каже. І ми бачимо, що учень, який лежав на грудях в Єшуа, тут сказано. І, пригорнувши з долона Ісусового, Той говорить до нього, хто це, Господи? Ісус же відказує, це той, кому, це той і є той, кому, умочивши, подам я куска. Цей шматок маца. А того часу вона й мала бути, бо це Суда Міцік. І пам'ятайте, що ці люди були в Галілеї. А мешканці Галілеї мали традицію. 14-го дня Ніссана, а оскільки був вечір, то 14-й день настав. Це був захід, а отже, новий день почався, згідно з єврейським численням. І ми можемо сказати біблійним численням. 14-го дня, згідно з галілейською традицією, ніякої роботи робити було не можна, за винятком підготовки пасхальної жертви. Це означає, що в будинку все мало бути приготоване до святкування Пасхи. Тому вони їли мацу, і ось цей шматок йшов мочів, ймовірно, в марор, гіркі трави. А чому він це зробив? Що ж він каже це той, кому умочивши в гіркі трави одам я куска? І ми читаємо тут одам я куска, і вмочивши куска, подав синові Симона, Юді Іскаріотському за тим же куском, що відбувається. тут сказано. А той, узявши кусок хліба, зараз вийшов. Він вийшов, і що ще ми знаємо? В 27-му вірші сказано: читаємо текст. Тоді в нього війшов сатана. 27-й вірш наприкінці. Тоді в нього війшов сатана, а Ісус йому каже, що ти робиш, роби швидше. І ось цього часу ми бачимо, як відбувається ця дія. Ішо дає йому цей шматок маци, вмочивши його, ми точно не знаємо у що, але щось вмочив, ймовірно, в гіркі трави. І це було щоб показати презирство Йошо до того, хто робив це. Подав синові Симона Юді Іскаріотському, письмо каже за тим же куском, тоді в нього війшов сатана. Єшо каже йому в 28-му вірші, що ти робиш, роби швидше і далі. Але жоден із тих, хто був при столі, того не зрозумів, до чого сказав він йому. Тобто, вони не сприйняли, вони не знали, що означає твердження Єшуа. Тобто, інші учні, які були при столі, почувши ці слова, не зрозуміли їхнього значення. Вони гадали, що ішов сказав це бо він, тобто юда, вони гадали, що це тому, що він носив скриньку мішок з грошима, який належав усій групі. вони подумали, що йшов хоче, щоб юда пішов і купив, що потрібно, що їм потрібно до свята. Або подумали, що це заради бідних, що він міг дати щось убогим перед святом, а той, узявши кусок хліба, тут сказано, а той, узявши кусок хліба, зараз вийшов, була ж ніч. Поміркуємо кілька хвилин. Що тут відбувається на наших очах? Йшов дає шматок маці Юді, і в нього входить сатана. Єшуа каже, що ти робиш, роби швидше? Ніхто не зрозумів, що відбувалося Але Юда зрозумів. Він знав, що мав на увазі Єшуа, кажучи, що ти робиш, роби швидше. Він знав, що Єшуа було відомо про угоду, яку Юда уклав з первосвящениками. Ви б могли подумати, що якби Юда був викритий тим фактом, що Єшуа знав, то не виконав би задумане. А чому Єшуа знав? Відповідь: він Бог, він знає все так. А що зробив Юда? А той, узявши кусок хліба, зараз вийшов, і зробив він це коли в нічний час. є дві речі, які нам треба зрозуміти щодо слів письма. Що це сталося вночі? Очевидно, що це був нічний час, але тут є й більш повне значення. Одна з цілей нічного часу це щось замаскувати, сховати. Юда юдо зробив це вночі. Чому? Бо він не хотів, щоб хтось знав, що він збирався зробити. Він був ошуканцем. між іншим, одна з причин, чому синедріон не повинен був збиратися вночі, в тому, що все мало бути прозоро. Але є й інша причина. Цей акт зради приведе месію на хрест, і хрест символізує платню за відкуплення. І ми знаємо, що в письмі існує зв'язок між ніччю та відкупленням. Ізраїлеві сини вийшли з Єгипту, коли вони прийняли відкуплення, виходячи з Єгипту, в нічний час. Усі ці речі задіяні для того, щоб допомогти нам зрозуміти, що Бог хоче, щоб ми сприйняли. Читаємо далі 31-й вірш. Тоді, як він вийшов, промовляє Єшуа, тепер ось прославився син людський, і зверніть увагу. Ми бачимо, що в цьому місці письма він названий Господом та вчителем. Головним чином термін Господь, коли Петро розмовляв з ним, то звертався до нього, Господи! Але тут знайомий нам термін син людський. А чому син людський? Бо термін син людський співвідноситься зі слугою. Тобто Месія каже: я впокорю себе, я виконую служіння, виконати яке я був посланий у цей світ. А який результат? Слава! Коли ми підкоряємося Божим цілям, результат прояв Божої слави. І знову 31-й вірш. Як він вийшов, промовляє Єшуа, що він сказав? Він сказав: тепер ось прославився син людський, і в ньому прославився Бог. Коли в ньому прославився Бог, то і його Бог прославить у собі. І ось ключ. Цей уривок навчає нас принципу, і ось що це за принцип, коли ми підкоряємося Богові, коли виконуємо те служіння, яке Бог покликав нас виконувати, це інструмент, що проявляє Божу славу. І цим самим Бог прославляється. А якщо Бог буде прославлений, Він відповість тому, хто його прославляє. Саме це й каже письмо. Отже, в цій ситуації Бог діє щоб явити свою присутність через Єшуа в цьому акті служіння те саме може бути сказано про вас та про мене. Коли ми з вами підкоряємося Богові, ми стаємо інструментом посудиною, яка являє Божу славу. І коли проявляється Божа слава, він діє, він діє в такій ситуації, і він точно діяв у даній ситуації. Ми читаємо в 32-му вірші. Коли в ньому прославився Бог, тут сказано, коли в ньому прославився Бог, то і його Бог прославить у собі, і зараз прославить його. 33-й вірш. Тепер Месія звертається до учнів і називає їх діти. Чому? Бо термін дитя пов'язаний зі слухняністю. І тут є щось ще що дуже цікаве. На минулому уроці ми казали про те, яка важлива грецька мова в передачі об'явлення, і чому Бог обрав грецьку мову бути натхненною ним мовою, якою написаний новий заповіт. І ось ми виявляємо, що в єврейській мові немає узагальнюючого слова діти. Є термін син, є дочка, є й слово діти але воно завжди або чоловічого роду, або жіночого. Але ось тут унікальне слово, воно ні чоловічого роду, ні жіночого, діти в узагальнюючому значенні. Чому? Бо тут робиться акцент на слухняності, і ви побачите це в контексті. Знову подивіться 33-й вірш діти. «Недовго вже бути мені з вами. Ви шукати мене будете Але Як сказав я юдеям, це повертає нас до 8 та 9 розділів. Там він казав про юдеїв, і тут він каже про них же, Розумієте? Багато людей неправильно перекладають це місце, як сказав я євреям. Але Ішуа каже тут про тих, хто додержувався традицій старців, про тих, хто був головним чином із цієї області, з цього краю, за назвою Юдея. Він каже: як сказав я юдеям, куди я йду. Туди ви прибути не можете. Ти й вам говорю, я тепер нову заповідь я вам даю. Любіть один одного. Про що він тут каже? Про підпорядкування? любов завжди призводить до розвитку цієї якості в людині. любов спонукує нас віддавати. любов спонукує нас страждати за інших. І він каже пам'ятайте про що ми казали два тижні тому, цілком так, як ішов послужив учням, оперезавшись і обмивши їм ноги, давши їм цей приклад, про це саме він каже і тут, чому він це зробив. З любові, що за нова заповідь? Про любов, любіть один одного. І ось проблема. Насправді, любіть один одного, це нова заповідь, тобто нове об'явлення. Відповідь ні. На нове можна звернутися до 19 розділу книги Левіт, де сказано: ве хавта, лерей, а люби ближнього твого як самого себе. То чому він каже заповідь нову, бо нам треба розуміти значення слова нова? Слово новий часто використовуване в Біблії, каже не про щось зовсім нове, не про щось, чого не існувало раніше. А цей термін використовується відносно Божого царства. Ви пам'ятаєте, що Іван каже в книзі об'явлення? Він каже про Боже царство. Він каже: ось нове все творю. Отже, ішо звертається до учнів і каже: ось що заповідь нову вам даю. він дає нам заповідь царства. Ми можемо проявляти реальність царства в нашому житті. Вона буде видна через те, як ми живемо. Отже, в цьому місці письма він каже: знову подивіться 34-й вірш. Нову заповідь я вам даю: любіть один одного, як я вас полюбив. Так, любіть один одного і ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої. Як ми демонструємо, що належимо йому, що ми його учні, через одяг, який ми носимо, через якийсь медальйон на шиї, через членство в якійсь організації, ні. Він каже тут о тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Він каже, як будете мати любов між собою, він каже, якщо, чому? Бо Бог дає нам можливість вибирати. Ми можемо або демонструвати Його владу в нашому житті, живучи жертовно, проявляючи любов. А любов насправді, це прояв сили царства. Чому? Що ж, якщо ви подивитеся на цей світ, на світ, який буде зруйнований, у ньому немає любові. Любов проявляється тільки через Євангелію. Є нерозривний зв'язок між істиною Євангелії та здатністю любити, здатністю проявляти любов один до одного. Подивіться 36-й вірш. А Симон Петро йому каже Куди, Господи, йдеш ти? Ішо відповів, куди я йду, куди ти тепер йти за мною не можеш. Але він каже але потім ти підеш за мною. Отже, Петро не розуміє, куди йде Месія. Він вже сказав, Туди звідки я прийшов, я повертаюся. Він повертається на небеса, де він і був завжди. Не було часу, коли його там не було, бо він вічний Божий син. І той факт, що Петро цього не розуміє, щось показує, показує істину, що стосується всіх учнів, а саме їхню нездатність зрозуміти вчення, яке стосується Божого царства. Ми побачимо в наступному 14 розділі, що акцент на початку цього розділу на царстві але вони не зрозуміли цього вчення і не зрозуміють до часу після Воскресіння. Отже, ще раз подивіться середину 36-го вірша, є відповів, куди я йду, куди ти тепер ти за мною не можеш. Але потім ти підеш за мною 37-й вірш. Говорить до нього Петро. Чому, Господи, йти ти за тобою тепер я не можу? Він каже: хвилинку, я не згоден. Він каже, ти не знаєш, кому ти кажеш ці слова. Господи, ну це майже гумористично. Як це можна не погоджуватися з тим, хто є твоїм Господом? Він дає об'явлення. Він каже Петрові: Ти не здатен зробити це зараз у цій ситуації але в майбутньому зможеш. А Петро каже: Господи, я не думаю, що це так. Чому я не можу йти за тобою тепер? Ти не розумієш. Він каже: за тебе я душу свою покладу. Середина 37-го вірша. За тебе я душу свою покладу. Це слово покладу або пожертвую. Це не просто я готовий померти. Він каже: ні, я готовий принести себе на жертву. І ось як я вважаю. Це символ Іцхака. Пам'ятаєте, Іцхака зі старого заповіту з книги буття. Авраамові було сказано принести на жертву Іцхака, і згідно з Мітраш, Іцхак цілком підкорився цьому не так, щоб батькові довелося класти його на дрова, але іцхак сам ліг на них. Він був цілком покірний і що вийшло в результаті життя для іцхака. Отже, Петро каже, є ти не розумієш? Я готовий бути як іцхак, я готовий пожертвувати собою заради тебе. То як же ти кажеш, що я не здатен зараз у цьому стані? цього часу. І ти за тобою. <плес> Розумієте? Петро сприйняв ці слова <плес> майже як образу. Ти маєш на увазі, <плес> каже Петро Ішуа, що я не готовий, я не здатний <плес> зараз, ти <плес> не знаєш <плес> мого серця. I я готовий пожертвувати <плес> собою заради <плес> тебе. І зверніть увагу на відповідь Ішоа наприкінці цього розділу, в 38-му вірші. Ісус відповідає за мене ти покладеш душу свою. Це твердження, твердження, на яке Петро відповів би: саме так, Господи, так, він згодом і сказав: Я, що? Інші, можливо, й зречуться тебе, інші, можливо, й розтечуться від тебе. Але я ні. Я інший. Усе це, щоб сказати, що те, що він вищий за інших учнів. Слова Петра показують, який він далекий від цієї якості, жертовності, Єшуа каже йому дуже суворо. Подивіться середину 38-го вірша. По правді, по правді кажу я тобі, півень не заспіває, і він використовує тут подвійне заперечення, що свідчить про безсумнівність цього. Він каже півень не заспіває, як ти тричі зречешся мене тричі, як ви гадаєте, що Петро мав подумати про це. Ішуа каже: ти знаєш, що ти кажеш. Ти кажеш неправду, неправду. Насправді я щось скажу тобі. Півень не заспіває і йдеться лише про кілька годин від того моменту, як ти тричі зречешся мене, Петро ніколи б не подумав, що він таке зробить. але ось проблема це просто приклад на підтвердження того, про що я ділився з вами раніше. І це ось що учні не робили достатнього акценту на словах Єшуа. Петрові варто було б сказати так, господи, що мені зробити, щоб змінити це? Я не хочу зрікатися тебе ні одного разу, ні двічі, ні тричі. Як мені помолитися? Що мені зробити? Чого ти можеш мене навчити? Що ти можеш зробити в моєму житті? Яку зміну, щоб я залишився вірним тобі? Чому Петро так не відреагував? Бо не повірив, не поставився до цього серйозно, не прийняв до серця те, що сказав Єшуа. Дозвольте поставити вам запитання. А як щодо вас? Ви по-справжньому вивчаєте його слова, і вірите, що в них Божа істина для вас. Ви дивитеся на Біблію не як на якусь релігійну книгу, а як на книгу духовну, яка змінить вас, зробить вас людиною, якою Бог хоче, щоб ви були. Розумієте, це буде тільки якщо ми правильно мислитимемо. А єдиний спосіб правильно мислити це сприймати слова Месії серйозно. Що ж, час закінчився, до зустрічі наступного тижня, коли ми почнемо 14-й розділ цієї чудової Євангелії від Івана. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!